із ялинками та новорічними прикрасами. Сьогодні біля Ілічівського суду кілька десятків маріупольців прийшли на акцію «Різдво під судом». Усе, аби підтримати Михайла Вершиніна. Перше слухання по справі головного патрульного області відбулося 16 листопада. За його результатами копа усунули з посади. Незабаром розгляд буде продовжено. Ми бачимо, що суддя ніби діє законно, але ми підозрюємо, що на неї теж може бути цей тиск. Ми хочемо їй запевнити, що не треба боятися, що громада буде пильнувати.